Вони певні, гарний настрій можна виплітати і своїми руками. Івано-франківські в'язальниці озброїлися гачками та спицями і вийшли у середмістя, щоб гуртом відзначити Всесвітній день плетіння на публіці, а разом з тим популяризувати мистецьку медитацію. Речі, розроблені за допомогою власних рук, вони набагато тепліші, вони приємніші, вони несуть душу людини, та що це зробило. То є дуже багато людей, які вміють, люблять в'язати, гачкувати, плести, все інше, але це переважно вони всі роблять це в себе вдома. А сьогоднішнє свято говорить про те, що треба це робити і в публічних місцях. Петля за петлею, близько десятка жінок та дівчат неспішно створюють маленькі барвисті клаптики. Вони стануть основою для килимків, якими затяті в'язальниці вирішили оздобити сидіння міських маршруток. Спочатку квадратики для спільного мережева задумувалися розміром 10×10 і в національних барвах. Та згодом майстрині вирішили не обмежувати фантазію подруг ні у формі, ні у візерунках, ні у колористиці плетива. Я в'яжу різні квадратики, трикутники, просто фігури, щоб прикрашати автобуси. Мені просто подобається жовтий, схожий на сонечко, це ніби яскравий колір, а зелений. Мені просто подобається цей колір. Для мене особисто це свого роду така медитація. Тобто ти сідаєш, ти поглинаєшся сюди. По-перше, якщо це якась більш складна річ, тобто варто там рахувати петлі. Тобто ти ходиш повністю весь сюди. Та фінка, приклад, з якої ми взяли, в неї використовуються абсолютно різні форми, які хаотично між собою з'єднуються, і воно виходить все рівно дуже гарно, різнокольорове. Навіть якщо брати любу салфетку, навіть ажурну, то там так само вона складається з певних елементів, тобто їх навіть можна з'єднувати точково. Тобто, листочок з одного боку, листочок з іншого боку, воно вже буде триматися, воно вже виходить гарно. Які саме маршрутки оберуться у яскраву одежу, в'язальниці наразі ще не вирішили. Мовляв, головна умова – чисті та охайні автобуси і привітні водії. А поміж тим, майстрині сподіваються і на культуру поведінки пасажирів, та щоб попсувати створену ними оздобу, не підійметься жодна рука.